Вітаю, друзі! Я Руслана Орловська, українка, коуч. І сьогодні моя історія буде про те, як прийняти своє світло і свою тінь, і перестати ділити себе на частини. Це буде історія про цілісність. І це будуть мої роздуми, моя рефлексія. Сьогодні звучить багато історій з минулого часу, з того, як було тоді, в перші дні, як це проживалося. А я поділюся саме моїми роздумами про зараз і про майбутнє, те, як я це бачу, і про мої усвідомлення в цей час. На початку повномасштабного вторгнення ми багато про себе дізнались нового. Ми дізналися, які ми є. Ми дізналися про нашу сміливість, про нашу єдність, про нашу цілісність, про те, як ми можемо підтримувати один одного, коли всім складно, коли ми не знаємо, хто нас може ще підтримати, коли у нас не так багато було ресурсів, коли ми опинялися у підвалах, зберігаючи наше життя, ми ділилися один з одним водою, їжею, тому що полки магазинів були пусті, ми пам'ятаємо це. І чому так сталося? Чому ми так проявилися? Тому що в цей час ми стали єдиним цілим, бо зрозуміли, що вижити ми можемо лише коли ми разом, коли ми є цілісними, а не розділеними на частини, де кожен окремо і сам за себе. Ми стали цілим, одним цілим. І ось моя рефлексія сьогодні якраз про це і буде, про цілісність. То що ж таке цілісність? Цілісність, як сказав Юнг, це прийняття свого світла і своєї тіні. Одне без іншого не може існувати, як день без ночі не може існувати, бо це є цілісність. І цілісність – це прийняття всього, що нам про себе подобається і що нам про себе не подобається. І діяти, спираючись на це правило, на правило цілісності, без рожевих коней, без прийняття лише своєї позитивної сторони, прийняття усього. В ті дні ми не думали про те, з ким ми посварилися, з ким є досить негарні стосунки. Ми думали просто про те, що ми всі люди, і про те, що потрібно всім допомагати один одному. І у мене є такі роздуми про цілісність як певну математичну категорію. І я пропоную сьогодні цю категорію вам. Якщо уявити, що цілісність – це одиниця, то одиницю можна перевести в дріб, уявивши, що в знаменнику, наприклад, є 100, ну і в чисельнику також 100. Тобто одне і те ж саме число поставити в чисельник і знаменник. І якщо уявити, що в знаменнику стоять наші очікування від себе, а в чисельнику наш реальний прояв, те, який ми є насправді, то можна отримати певну цікаву інформацію. І як це зазвичай буває, не лише для нас, для українців, а для усього світу, якщо в чисельнику менше число, аніж у знаменнику, то це число ніколи не буде цілим. Воно буде 0,n. Воно ніколи не буде цілісним. Якщо застосувати до нас, до людей, до нашого сприйняття, то це може бути сприйняття себе нецілісним, начебто мене недостатньо. В ті дні нас було достатньо. Ми забули про наші негативні прояви, нас було достатньо. І якщо застосувати це до кожної людини, до кожної особистості, то це нецілісне сприйняття себе. Звісно, було б чудово, якщо б ми сприймали себе цілісними, як одиниця, як 100 сотих, а не як 0,5. Так чи інакше, кожна людина прагне цілісності. Навіть під час війни кожна людина прагне бути щасливою. І то може вже досить ділити себе на оці частини. Ділити свою цілісність на ці частини, на очікування від себе, якими ми можемо бути. Те саме стосується і держави. Держава – це така ж сама система, як людина, тільки набагато більше. І складається вона із менших систем, людей, мільйонів людей, з різною ментальністю, з різною мовою, з різним сприйняттям себе, з різним сусідством, з різним ментальним колоритом. І якщо ми не приймаємо якусь частину себе як систему, то ми не є цілісними і як народ.
Те саме можна застосувати і до усього світу. Якщо увесь світ не визнає себе цілісним, не визнає кожну особистість, кожен народ цілісним, то людство не є цілісним. Цілісність починається з кожної людини, з кожної особистості. Щоб дійти до цілісності світу, до цілісності держави, народу, потрібно починати з себе. Із визнання своєї цілісності, із визнання того, що я є сьогодні, і мої сьогоднішні риси характеру, мої сьогоднішні прояви – це є достатньо. Звісно, це не говорить про те, що на цьому можна зупинитися і визнати, що мене достатньо, і не розвиватися. Розвиватися потрібно. Потрібно досліджувати себе і бути чесним із собою. Визнавати власні помилки, визнавати власний будь-який прояв, і своє світло, і свою тінь. І це буде рухати нас до цілісності. Бути відповідальними. Якщо ми бачимо якийсь негативний прояв нас, частини нас, визнавати це, приймати рішення, що можна робити з цим далі, як діяти далі. Проводити рефлексію, регулярно аналізувати свою поведінку і рішення, щоб переконатися, хто я є, що ще мені потрібно розвинути, на що ще я можу зробити для світу. І проводити рефлексії. Це можуть бути щоденники вдячності, це може бути медитація, практика особистої відповідальності, або це може бути робота з коучем або терапевтом. Звісно, потрібно прагнути і знаходити баланс між різними аспектами свого життя – роботою, сім'єю, особистісним зростанням. Розвивати власну цілісність, приймати себе, приймати інших людей такими, як вони є, починаючи з себе. Таким чином ми можемо розвинути весь народ і людство. Лише так ми можемо вплинути, починаючи з себе. І цілісність – це не є миттєвий результат, а це шлях, що вимагає постійного розвитку та самовдосконалення. Я закликаю не ділити себе на частини, а приймати себе цілісно, повністю. Ось моя історія, моя рефлексія.